На календарі 7 січня, четвер. Сонце зійшло о 7 годині 34 хвилини, захід о 16 годині 20 хвилин. Місяць у Стрільці йде 27-ма місячна доба. За астрономічним календарем 7 січня відзначається Різдво – одне з найголовніших християнських свят. З давніх часів це день примирення, добра, миролюбності, прославляння Христа. Наші пращури помітили, якщо цього дня тепло, весна буде холодною. Якщо ж у день Різдва холодно і хурделиться, буде холодно і літом. Густий іній прогнозує літом достаток хліба і малини. Незважаючи на урочистість цього свята, світлий ясний день вказував на неврожай, а багато зірок на небі – на врожай грибів, ягід та гороху. А ось якою буде погода 7 січня – дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 7 січня 2016 року у Миколаєві та області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранішній сильний дощ зі снігом у день зміниться на сильний сніг, який ближче до вечора повинен послабшати. Вітер північний 6-8 метрів за секунду, атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 88%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці мінус 7, а в день мінус 1. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – мінус 7, мінус 5, а в день мінус 3, 0.